Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Перший міський» і це проєкт «Кривбас-2025». Я його ведучий Владислав Нуйков. В цьому проєкті ми говоримо про місто, про різні його частини та про розвиток і його майбутнє. Ви також можете долучитись до нашої розмови за номером телефону 067-827-2050. В гостях сьогодні у мене Тетерін Олег, директор Криворізької гімназії номер 104. Добрий вечір! Вітаю вас! Давайте будемо спілкуватися. От я знаю, ви з селища Авангард. І хочеться от більше, щоб ви розповіли про це селище, бо у нас місто дуже велике, воно дуже довге, і деякі люди просто з інших районів не знають, як виглядає там сусідній район. От хочеться, щоб ви розказали про своє місце, де ви зараз проживаєте. Селище Авангард відноситься до центрального міського району, хоча територіально він розташований за межами нашого міста. Мар'янівка, так. Де річка, всі знають, поруч турбаза. Зона відпочинку. Але хочу сказати, що наше селище, воно було побудовано разом із Криворізьким силікатним заводом. І селище було побудовано безпосередньо для працівників Криворізького силікатного заводу. Mm-hmm. Разом із селищем будувалася школа 104-та. Вона була спочатку 8-річна, потім 9-річна, потім була і середня. От. І разом розвивалося місто. Звичайно, поки працював Криворізький силікатний завод, селище процвітало. Було то завод дуже... був, скажімо так, основною рушійною силою так, всього? Ну, це градообразуюче так підприємство, скажімо так, було. Тому що практично всі люди працювали на Криворізькому силікатному заводі в три зміни, ну, в общем, без свят, без вихідних. От. Продукція по всьому Радянському Союзу, по Україні йшло, цегла силікатна. Ну, тобто, працювали все добре. Був дитячий садочок, школа, ДК відбудувались дуже гарно, працювали гарні колективи, народний хор. Ну, все період було... розквіту, можна сказати. Так, так. І, знаєте, господарчим способом будувались будинки, і люди, в принципі, там півтора-два-три роки попрацювали і могли отримувати житло. Так, от. Так, то, що ж потім? Потім, знаєте, перебудова, от, 90-ті роки, так. І наше підприємство, Криворізький силікатний завод, зробили акціонерним товариством. Були, купали акції, люди приїхали, які були ініціаторами, скупили контрольний пакет акцій, і потім, мало-помало, ну, скажімо так, довели його до банкрутства, потім, в принципі, завод перестав функціонувати. Існувати. Так. Так, так, його порізали на метал, це було дуже боляче для людей, тому що люди своїми руками побудували цей завод, і була впевнені в завтрашньому дні, ну, все було досить добре. Так, от завод, ви кажете, перестав функціонувати. Що було далі з селищем, з людьми, які працювали на цьому заводі? Ну, от люди почали себе шукати десь в другому. Багато людей стало їздити в місто на Криворізький металургічний комбінат, тоді він ще так називався, от, підприємства різні. От. Ну, люди почали уже по-другому якось себе бачити. Так. Але, звичайно, коли не було допомоги від підприємства, стало вже все трошки гірше. Скрутніше, так? Да, скрутніше, тому що, допустимо, ЖЕК, він був заводський, він відомственний був. Потім нас передали всі будинки, все передали до керуючої компанії, так, ЖЕК номер 20. От. Ну, в общем, все стало набагато гірше і складніше стало жити. Угу. От. Тому така ситуація. Яка, ну, це ті часи, скажімо так, яка зараз ситуація? Вона помінялась на краще чи все ж таки? Ну, я вам хочу сказати, зараз трошки ми адаптувалися. Звичайно, люди вже знайшли десь якусь роботу. Хоча, хочу сказати, це рана така, яка у людей, які виросли. Жили, виросли і працювали на цьому заводі, для них... навіть їхати через ті руїни досить складно. От. Але все ж таки стали трошки перебудувати. Да, звичайно, з'явилися проблеми, більше стало їх проблем, але намагаємось вирішувати всі ці проблеми. У нас функціонує школа, дитячий садочок. Як я вже сказав, був ДК, зараз його передали на відділ освіти. От. І він зараз називається Центр дитячо-юнацької творчості «Веселка». Звичайно, з ним проблема. Проблема досить серйозна, тому що так трапилось, що будівля стала там затікати.
і стали руйнуватися стіни, дах. І такий час прийшов, що прибудова, яка була до нього прибудована, стала руйнуватися. І тоді прийнято було рішення, що будівля, вона небезпечна для дітей. Аварійний стан. Аварійний стан, так. І дітей перевели до нашої школи, діти займалися в нас. От, а будівля, вона була відключена від цих мереж, тепломережі. От. А знаєте, як, якщо не опалюється приміщення, нема комунікації, так? Нема комунікації, звичайно, да, звичайно, стало занепадати. Зараз такий же стан аварійний у будівлі? Зараз стан такий же аварійний, але треба сказати про те, що от зараз виділились кошти на проєктно-кошторисну документацію на оцю на прибудову. І вже документація ця вже готова, пройшла перевірку в місті Дніпро, і вже зараз оголошений тендер на демонтаж, демонтаж оцієї прибудови. Тому що вона вже не підлягає відновленню, і, звичайно, зараз єдине, що треба зробити, це демонтувати. А раніше цей клуб ДК, він мав, він був без прибудови. Тому то, коли час, коли працював завод, його прибудували, щоб більше було гуртків, щоб діти могли більше відвідувати. Демонтують прибудову цю, а далі? А далі плануємо на слідуючий рік. На слідуючий рік вже починати ремонтні роботи. Звичайно, треба починати роботи із даху, щоб не текло, і поступово-поступово треба робити. Тобто, в принципі, позитивні якісь нотки того, що ситуація поміняється, вони є? Ну, вони є. Знаєте, я от як директор, як депутат, мені болить це селище, тому що я на ньому виріс, працюю з 86-го року в школі. І ми прийняли рішення, щоб щось якось хоч щось робити, ми приймали участь у громадському бюджеті. Так. От, ми зробили разом із директором веселки, привлекли людей, от, ну, в общем, зробили проєкт, ну, дуже шикарний, так, такий, з фотографіями там все. І як? От, ходили, агітували людей, керівник веселки, навіть чоловіки автобусом возили, щоб виконком люди голосували. Але знаєте як, у нас же селище невеличке. Нам важко, добрали, нам важко конкурувати, де, знаєте, спальні великі райони. Так, да, звичайно. Ми набрали перший рік 800, близько 800 голосів. А у нас великий проєкт, звичайно, цього не вистачило. На слідуючий рік ми знову, вже Анна Васильівна сама вже участвувала, ми їй допомагали, набрали ще менше 400. Ну, от таким, таким. Ну так, дійсно, тут да, важко. Я, звичайно, тоді вже звернувся на сесії районної ради, мене підтримали депутати завдячні, ми написали на мера міста лист звернення депутатське про те, що такий стан. Так, да, все дуже погано, і ну, шкода, коли така будівля руйнується. Так. А в людей все життя, вся молодість зв'язана з цією будівлею. Якась відповідь? Відповідь була, що буде розглядатися, за наявності коштів будуть виділятися якісь кошти на підтримку, якісь кошти на підтримку, якісь там роботи будуть проводитися. Ну, зробили світло, провели, відновили електропостачання, що було. Ну, от зараз те, що я вам вже сказав, це все зроблено, так, і вже заплановано в бюджеті. Зараз пройдуться, дай Бог, ті тендерні процедури, можливо, дай Бог, вже будуть. Добре, це, скажімо так, перша проблема. Давайте якусь ще й другу проблему. Яка, з чим є проблеми? Ну, проблеми вони є. Ну, це зрозуміло. Да, ну, є такі нагальні, які хотілося зараз вирішити. Зараз нагальна проблема – це транспорту. Ага. Я вам хочу сказати, що ми ж віддалені до площі Визволення, там, до центрального міського ринку, десь там приблизно 15 кілометрів. А як ми вже з вами говорили про те, що люди працюють у нас на місті, різних місці, да, робоча перевозка досить складна. Плюс у нас же школа дев'ятирічка, ну, зараз вона називається гімназія. От, тобто після 9 класу діти йдуть далі навчатися. Хто там в ліцеї, як зараз називається, 10-11 клас, технікуми, училище. От, і, звичайно, збільшується кількість пасажирів. От. І раніше до нас ходив великий автобус, МАН, ну, цей багато місць, там все. От. Але після карантину перевізник чомусь став
давати автобус-пас. Ну, тому що, каже, що менше людей, все. Угу. От. Але в робочу перевозку досить складно людям добиратися. Друге питання – це обратно. Транспорт. Це транспорт, так. Да. Тому, знову ж таки, ми зверталися і до Юрія Григоровича, я знаю його позицію, він в своїй програмі говорить про те, що єдиний вихід для нашого міста – це комунальний транспорт. От ми говоримо про те, що зараз ми будемо все робити для того, і для того, щоб все-таки на селище Авангард, ми говоримо так само про Карнаватку, от, щоб ходив комунальний транспорт. Зараз, ви знаєте, карти Криворіжця, угу. Да, це автобус, як у вас тут. 208-й, так, оскільки там 4 гривні, чи скільки, так. Да, це вони їздять, і діти можуть безкоштовно їздити, так, розумієте? Чудово. Тобто ми говоримо про те, що ми не повинні бути відрізняти від людей, які проживають. І невідірвані. Невідірвані, так, звичайно. 100%. У нас є сюжет, який ми зараз з вами подивимося, про 60-й округ, тож увага на екран, а потім повернемось до нашого діалогу. Десятий виборчий округ, що є одним з останніх в центрально-міському районі, є досить невеликим. До його складу входять вулиці Гете, Сармацька, Миколаївське шосе та чимала кількість інших, на яких розташувалася велика кількість дачних та приватних садиб. Орієнтовна кількість виборців у цьому окрузі складає трохи більше 7,5 тисяч виборців. Забудований район переважно молодими 9-поверхівками, які були зведені приблизно на початку та всередині 70-х років. Сам житломасив Карачуни з'явився у другій половині 19 століття на березі річки Інгулець. Розвиток району припав на другу половину 20 століття, коли на його територіях розпочалася масова забудова. Місцеві, що живуть тут від самого початку, добре пам'ятають, що було навколо в ті далекі часи. А тому залюбки діляться особистими спогадами. Як отримали квартиру? От предприятие получали від НКГОКа. Наш дом, оцей самий последній наш, а потім от этот перший дом застроївся. Ми заселялись, то ті дома вже всі були. Школа була, садик був, ото що розламали. Один і далі другий, де садик був. Що тут ще? Ринка не було, магазинів оцих, що зараз. Это вообще благодать, что старым людям нигде ходить не надо. Все есть. Вийшов, купив і посидів, віддихнув. Між будинками встановлено дитячий майданчик та лавки для відпочинку. Поблизу діє ринок та безліч дрібних магазинчиків, що робить життя тутешніх ще більш комфортним. Голосувати місцеві можуть, завітавши до школи номер 23, що на вулиці Політехнічна, 71А, та у 123, що розташовується за адресою Миколаївське шосе, 18, а також у 104 школі, що в селищі Авангард. Таким є ще одна частинка центрально-міського району, що поєднує в собі галас та мутишню центру і спокійне приватне життя мешканців дачних садиб. Повертаючись до нашої розмови, з вами хотілося б поговорити як з освітянином також, бо ви директор Кривицької гімназії. Давайте почнемо з самої вашої гімназії номер 104. Чи всього вам вистачає в вашому закладу? Ну, я вам хочу сказати, не дивлячись на те, що у нас гімназія невеличка, але хочу сказати, що з 9 класів, у нас 10 кабінетних та кабінетів, 6 класів обладнані, 4 класи обладнані інтерактивними дошками, в одному класі мультимедійна установка і в одному класі смарт-телевізор. Тому, звичайно... Тобто дітям не бракує нічого? Не бракує, звичайно. Це ж один із класів, це комп'ютерний клас. Хочу сказати, що завдячуючи депутату обласної ради Малачевському Олегу Вікторовичу і Жукдіані Андріївні, вони нам придбали із обласного бюджету, за рахунок обласного бюджету, 19 сучасних комп'ютерів. Тому, звичайно, зараз діти на сучасних комп'ютерах працюють і по класам їх. Ну, тобто, у нас, в принципі, оргтехніки вистачає.
робили обласний, свої. Обласний бюджет – це субвенції? Так, так, так. Вони ж депутати обласної ради, ага, тому виділяється. Їх субвенції, зрозуміло. Так, так, так. Угу. Вони нам дуже багато допомагали і з питань встановлення вікон, заміни вікон на нерозберігаючі в спортзалі. От, придбали для нашої школи, як і не тільки для нашої школи, спортивний майданчик. Ну, тобто, завдячуючи їм, школа зараз досить таки має привабливий, гарний вигляд. Це прекрасно. А багато дітей? 117. 117. Зараз тенденція по всім школам. Знаєте, як прийшов в школу в 87-му році, то у нас було близько 300 учнів. У нас класи були по 35, по 40. Я був класним керівником, у мене було 44 учні, ми потім з них два класи зробили. Ну, тобто тоді було багато дітей, і тоді, звичайно, було і цікаво, більш і складно. Так, звісно, цікаво все було. Да. От. Тому ми розвиваємося, намагаємося там щось робити. От. Є дитячий садочок, знову ж таки, в цьому році теж включив план соціально-економічного розвитку району. От, був у директора департаменту Тетяни Петрівни, завдячуючи їй, виділились кошти були нам на заміну вікон в бібліотеці і шкільних майстернях. І виділились там майже 200 тисяч, там 199 або 197, неважливо, на заміну, на ремонт м'якої крівлі дитячому садочку. І оці 50 тисяч за те, що ми говорили, це на проєктно-кошторисну документацію, це ДЮТ «Веселка». Тому, звичайно, ми намагаємось якось там тримати, підтримувати, але все ж таки є над чим працювати, це однозначно. І хотілося б більше, це зараз. Хотілося б більше, так, так. Да. От. Звичайно, що стосується району, також хочу сказати, зараз виділяються кошти, ремонтуються і спортивні зали, і енергозбереження, цей процес, він триває, міняється поступово міняються вікна на енергозберігаючі. От. Тому, звичайно, цю роботу треба продовжувати, звичайно. От. Я як людина, яка от і зараз працюю в комісії з питань освіти, от, і я балотуюсь в міську раду, от в мене таке, знаєте, бажання, щоб в кожному такому мікрорайоні, от, селище Аванар, Карачуни, Карнаватка, щоб були хоча б по одному шикарному ігровому спортивному майданчику. Своя якась така інфраструктура, да, ну, от, ми от змагання приймали участь біля 20-ї школи. От, ну, шикарно проводить, дітям подобається, штучна трава. Ну, змагання з футболу? Так, да, з футболу, так. Да. У нас якось, скажімо так, діти дуже гарно грають в футбол, ми постійно приймаємо участь, займали призові міста і перші місця в місті, і призові в районі. Ну, тобто, знаєте, як діти такі… Тримаєте руку на пульсі, скажімо так. Так, так, так. Зі спортсменом. Це прекрасно, але ж є така тема, яку також не обійти, це коронавірус. І ось всі говорять про те, що зараз учням приходиться дистанційно навчатися, і це велика-велика проблема. Як у вас ситуація в школі з коронавірусом? Хочу сказати, слава Богу, дякувати Богу, що у нас все нормально. От, ніхто не захворів, і будемо сподіватися, ніхто не захворіє. Зараз ситуація така стоїть так, що є рекомендація міністра охорони здоров'я, міністра освіти, виконуючи обов'язки міністра освіти, про те, що треба змістити канікули із 15 числа. Наскільки я розумію, що ми поки що не будемо йти на канікули, можливо, там з понеділка діти трошки раніше підуть на канікули на ці два тижні. Тому що, я теж розумію, завтра у нас свято, так? Завтра ми не працюємо. В четвер дітей відправити на канікули, не інструктажі не провели, батьки не знають, куди їх діти. Ну, тобто треба підготуватися досить серйозно, тому що вони ж позапланові ці канікули. Так, тому так. Я, звичайно, думаю, що треба все підготуватися, продумати, і діти підуть на два тижні на канікули. А потім ми сподіваємося, що наше місто омине це, але якщо все ж таки визначить і наша комісія, от, департамент освіти, звичайно, ми готові. Я ж вам говорив про те, що у нас і комп'ютери є, так, і так, все. І зараз ми проводимо із вчителями навчання, щоб на різних платформах. Щоб вони дистанційно могли. Так, звичайно. Так. Зараз уже вчитель інформатики взяла всі електронні адреси усіх учнів. Тобто ми вже будемо формувати класи і будемо працювати так, як потрібно.
Що говорять батьки? От чисто теоретично, давайте таку ситуацію візьмемо, якщо завтра впровадять карантин, дітей потрібно кудись діти, чи не скаржаться батьки от на такі ситуації? Я вам хочу сказати, це з досвіду весни, коли в нас був так, коронавірус, так. Можливо, і ми були не готові. Я вам хочу сказати, не всі ж діти мають навіть смартфон той. Ми вже за комп'ютер не говоримо, розумієте? І потім складно проводити урок. Складно урок, тому що дитина навіть звичайного телефону буває немає. Такі, да. Так. Знову ж таки, ми говоримо про те, що діти, батьки працюють, дитина вдома одна. Ну, в неї там сильна мотивація є, там сідати за той, до комп'ютера, так. До підручника і сидіти самому вчитися. Звичайно, це складно. І от ви сказали за батьків, да, звичайно, батьки не хочуть. Не хочуть, але й діти не хочуть. Так. І Діти хочуть канікули, да, але дистанційне навчання вони абсолютно не хочуть, тому що дітям цікавіше. Вони приходять, їм подобається. Будемо дуже сподіватися, що все ж таки ситуація якось вирішиться на плюс для всіх. Не зрозуміло як, проте все ж таки хочеться. Давайте наостанок, я так розумію, вас можуть дивитися колеги. Якщо хочете, якісь слова привітання, якщо бажаєте. Я хочу сказати, ми, наша школа, постійно проводила свято осені і День захисника України. Завтра ми будемо святкувати це свято. Сьогодні до нас приїжджали із військової частини 3011, тому що в нашій школі навчався генерал-майор Радієвський Олександр Віталійович. Угу. Він загинув, у нас є меморіальні дошки, ще двоє загинуло. І проводили такі виховні години. Завтра ми будемо покладати квіти. Тому я хотів би привітати всіх наших військовослужбовців, всіх людей, які зараз захищають нашу державу, всіх тих, хто воював в зоні АТО, ООС. І побажати їм міцного здоров'я, мирного неба і все найкраще. І, звичайно, вічна пам'ять всім загинувшим. 100% приєднуюся і також дуже дякую, що прийшли. Було приємно з вами спілкуватися. Навзаєм. Вам особисто бажаю розвитку, щоб не були відірвані і від міста, і щоб ДК було, як ви плануєте, відновилося. Ну і гарних, добрих учнів і розумінчих батьків. Щиро дякую. Тетерін Олег, директор Криворізької гімназії номер 104. Сьогодні у нас був в проєкті «Кривбас 2025» на першому міському. Для вас в студії працював Владислав Новіков. На цьому все. Долучайтесь на новини о 21-й. Яких змін у своєму мікрорайоні ви очікуєте у найближчі 5 років? Я без поняття, мене все устраивает в цілому. Мусорників мало, а так все отлично. Во-первых, деревья, ветки прямо падают, сухие, их никто не обрезает. Вот боковая, от 16-этажки до Николаевского шоссе. И асфальт, как делали вот этот сквер, поковыряли дорожку нашу асфальтированную, так все и осталось. И мы ходим и ломаем ноги. А теперь возле поликлиники теплосеть плитки подняла и сложила. Пройдите и посмотрите, какая там грязь. Но это еще сухо. А вот будет дождь, и будем в поликлинику ходить по грязи. И так везде. Вот хотелось бы, чтобы вот это все, что разрыли, чтобы сделали благоустройство. Очень бы хотелось, чтобы побольше было развлекательных детских площадок для детей, и не только для детей, а для молодежи. Чтобы молодежи было куда пойти в нашем районе, а не ходить по району, распивать пиво. Вот такое у меня видение, чтобы у нас молодежи было чем заняться. Я новые детские площадки. Ну и пару спортивных майданчиков. Все. Ну, вроде все хватает, все хорошо. Очень бы хотелось, чтобы у нас были асфальтированные дорожки, чтобы люди ходили с улыбками. Это в первую очередь. А ходить они будут с улыбками только в том случае, если здесь будет и
и чисто, и красиво. Будет парк, будут спортивные площадки. Мне нравится мой район, он хорошо благоустроен. Просто нужно порядок, чтобы был всегда. Вот и все. Придерживаться порядка. Не сорить, не ломать, и все будет хорошо.